Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко, і ми продовжуємо знайомити вас з історіями відважних захисників і захисниць України. У Дніпрі його знають як керівника школи козацьких бойових мистецтв «Спас Штурм». З лютого 2022 року він боєць 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Геннадій Поляков з позивним «Михалич» сьогодні в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пане Геннадію. Слава Україні! Героям слава! Тож, школа «Спас Штурм» і вже наступного дня штурмова бригада. Мені чомусь здається, що це не просто якісь співзвучні слова чи магія слів, адже такі люди, як ви, одними з перших, не випадково опинилися на фронті. Чи можете пригадати ось той день 24 лютого, як для вас почалася війна? 24 лютого, напевно, так, як і в більшості українців і мешканців міста Дніпро, війна почалась з вибухів рано вранці, і мій товариш позвонив зі словами «почалось». В принципі, ми тривалий час готувались до того, що війна може розпочатись, і розуміли, що рано чи пізно вона розпочнеться, але, напевно, як і всі, не вірили в те, що до кінця, що це можливо, так. Бо війна триває з 2014 року, і такого загострення ніхто не очікував, і що вона переросте в повномасштабну війну, війну, якої історія світова аналогів не знає, ніхто не вірив. І тому 24 лютого одразу зранку я написав в свої чати, там, де ми спілкувалися з побратимами по школі «Спас Штурм», по козацькому табору «Дніпровський Спас», і написав про те, що я йду у військо, і запропонував приєднатись до мене. Я розумів, з ким я буду, і, в принципі, дуже швидко зрозумів, де ми будемо. І таким чином ми приєднались до 98-го батальйону ТРО «Азов Дніпро». На той момент це був той підрозділ, який був сформований з активних мешканців міста Дніпро, які мали відношення до спортивного руху, до фанатського руху і тих, хто були дотичними. І з часом ми вже практично повним складом батальйону приєдналися до 3-ї штурмової. Трішечки повертаючись до мирного життя, наскільки мені відомо, саме у той час ваші вихованці готувалися до відомого міжнародного фестивалю «Дніпровські пороги», але війна перекреслила плани, як і плани багатьох інших спортивних секцій та творчих студій. Так, фестиваль «Дніпровські пороги» був започаткований ще в 2003 році. Він починався як всеукраїнський, потім набув статусу міжнародного. З початком війни у 2014 році він тимчасово не проводився, потім почав потрошку відновлюватись як регіональний, міжобласний. І саме в лютому 2022 року ми планували вже такий достатньо потужний всеукраїнський фестиваль. Зголосились приїхати велика кількість представників з різних куточків України. І практично все було готово. І організаційно, і відповідно, наші вихованці також готувались, тому що цей фестиваль, в рамках фестивалю відбувалися змагання з українського рукопашу «Спас», які були одними з найпотужніших, найпрестижніших в Україні, окрім чемпіонатів України. І ми наполегливо готувались, і дійсно війна зруйнувала плани, але не зруйнувала рух «Спасу» в Україні. От чи можна стверджувати, що ось ці спасівські вишколи, чемпіонати, тренування, вони якось підготували і вас особисто, і, можливо, батьків тих багатьох ваших вихованців, які пішли до ЗСУ, адаптували до військових умов? Бойове мистецтво «Спас» – це козацька традиція, це традиція виховання воїна, і дійсно воно тривалий час відбувалося як суто спортивний напрямок відродження традиції, але не мало відношення до сучасної мілітарної культури. Але, знову ж таки, після 2014 року багато чого змінилось, і
наші табори набули такої потужної мілітарної складової. Тоді нас не дуже розуміли, бо діти в наших таборах, навіть маленькі діти, бігали з макетами автоматів, вони вчились маскуватись, виживати в умовах природи, навчались тактиці дій малих груп. І з часом ми вирішили, що те, чим займаються діти, може бути цікаво їх батькам. Тому у нас кожного року відбувалася така невеличка, але достатньо потужна батьківська зміна, коли батьки приїжджали і проходили по великому рахунку ту саму програму, що й діти. Але це дало свої наслідки, тому що 24 лютого велика кількість саме батьків-вихованців нашого табору приєднались і до 98-го батальйону, і до інших підрозділів Збройних сил України, і стали на захист батьківщини. Хто би міг подумати, що ось ці вишколи, так, вони настільки знадобляться у сучасному житті. А от діти вам писали тоді, коли ви пішли на фронт? Коли пішов на фронт, тимчасово всі, ну, перші місяці у всіх був шок, ніхто не розумів, що як відбувається. Хто куди пішов, в принципі, так? Але потім у нас були короткочасні відпустки, коли ми мали можливість приїхати до дітей, завітати до них на тренування. Діти писали в інтернеті і навіть продовжують писати, і ті діти, які зараз знаходяться в евакуації за кордоном, і ті діти, які в Україні, і намагаються якимось чином підтримувати зв'язок, ну і дуже чекають своїх тренерів, коли вони повернуться до них і навчально-тренувальний процес відновиться в повному обсязі. А от, до речі, коли саме прийшло усвідомлення того, що треба брати до рук зброю і йти захищати свою країну? Насправді, я це постійно повторюю, для мене це був вибір без вибору, тому що велику частину свого життя в школі «Спадштурм» школа була заснована в 99-му році, і от з того моменту я був дотичний до національно-патріотичного виховання і дуже багато декларував те, що треба бути патріотам України, треба бути патріотом України не тільки на словах, а й справами, треба бути готовим захищати свою батьківщину. Відповідно, якби в мене, ну, принаймні для мене не було вагань на той момент, йти чи не йти, бо коли, ну, справа дійшла до того, що треба вчинками підтверджувати свої слова, то, звісно, що в тренера, у вчителя не може бути вибору. А що тоді сказали вам рідні? Дружина, син, зараз йому 9 років, так? Так. Як відпустили? Ну, якщо чесно, я, ну, напевно, зараз я усвідомлю, що вчинив на той момент, можливо, правильно, можливо, неправильно. Я не радився, я поставив їх перед фактом, що я збираю речі і йду. Але вони мене підтримували, і зрозуміло, що їм було дуже важко, і мені зараз важко усвідомити, скільки всього вони прожили за цей період, коли, ну, коли так, тато, те ж саме, тато так, і чоловік був не на зв'язку. Так, було те, ж саме, те саме, що зараз переживають всі родини, всі рідні тих, хто знаходиться на фронті, коли немає зв'язку, коли там якийсь тривалий час немає ніяких звісток. Але вони тримались, намагались мене підбадьорювати, і, ну, я намагався максимально, наскільки можливим, бути на зв'язку або повідомляти про те, що зі мною все нормально. І, в принципі, ну, вони дочекались, і ми зустрілись перед виїздом на Бахмутський напрямок, і наступний раз вже зустрілись після поранення в Дніпрі в лікарні. Тобто не частими були зустрічі під час війни. А от як їх заспокоювали? Можливо, буде такий якийсь лайфхак від Михайлича? Які слова необхідно підібрати, коли от рідні дуже хвилюються і переживають? Моя родина певний час була також за кордоном в Німеччині, але потім повернулись в Україну. І я не знаю, який може бути лайфхак, тут, але, мабуть, не знайдеш, ну, таких треба, слід, треба спілкуватись, да, і напевно, що оцінити, що з того працює, що не працює, можуть тільки наші рідні, тому що насправді зараз усвідомлюю, що дуже просто бути, ну, типу героєм, я там все кинув, взяв зброю в руки і пішов воювати. Але якими зусиллями це дається
твоїй родині, ну, напевно, знають тільки вони. І відповідальність за родину її ж ніхто не забере. 100%. Ми знаємо, що війна для вас розпочалася на Донецькому напрямку. Так, от ніхто, ви говорите, не був готовий до війни, але ж там ви потрапили у самісіньке пекло, і там точилися жорстокі бої. От як психіка із мирного життя у війну підлаштувалася, адаптувалася, але ж були, напевно, такі моменти, коли емоції, страх накривають, а ти все ж розумієш, що назад дороги вже немає, треба тільки вперед. Ну, насправді, війна для нас почалась з блокпостів на Дніпропетровщині, і у нас був час, на відміну від тих самих киян, харків'ян, у нас був час підготуватись. На Донеччину був перший бойовий виїзд, і тоді ми вперше зрозуміли, що таке обстріл і як це відбувається. І... Але воно було не настільки от прямо жорстко, щоб могло когось зламати. І, ну, напевно, от той військовий шлях, який пройшов наш підрозділ, він був оптимальним для того, щоб, ну, підготуватись. Адаптація якось. Так, була спочатку Донеччина, потім Запорізький напрямок, і там було трошки активніше, потім більш спокійно, і такими якби хвилями ми, напевно, готувались до найважчого періоду в, ну, в житті нашого підрозділу. Це вже Бахмутський напрямок, і хлопці досі знаходяться там і, ну, продовжують, ну, воювати, боронити свою країну. Страшно. Незважаючи на цей період адаптації, про який ви говорите. Дуже по-різному. Страх – це взагалі цікава штука, тому що кожен по-різному сприймає те, що відбувається. В когось психіка не витримує, хтось приймає спокійно, хтось в такому якомусь стані ейфорії, і ніколи не можна сказати, як психіка відреагує на ті чи інші ситуації війни, тому що от нічого не є показником. Можна бути там гарним спортсменом, можна бути тактикульником, можна бути офісним працівником, і коли починається безпосередньо бойові дії, то всі стають однаковими. І от як психіка працює, це дуже індивідуально. Мені пощастило, що в мене психіка виявилася достатньо такою лабільною. І, в принципі, ну, сказати, що не страшно, ну, я не можу, тому що, ну, дійсно страшно, але, ну, якийсь страх контрольований, в принципі. От моя психіка реагувала таким чином. Контрольований, ви говорите, тобто страх, який можна керувати. Ми до війни, напевно, думали, що навчитися цьому важко, треба відвідувати якісь спеціальні психотренінгові курси, але ми зараз живемо у таких реаліях. І, можливо, у вас знайдеться декілька порад військовим, я не знаю, цивільним у тому числі. От що робити, коли страх накриває? Ну, знову ж таки, у кожного, напевно, по-своєму. Я єдине, що можу сказати, що цивільним, напевно, складніше, ніж військовим, тому що ті самі звуки вибухів, обстріли в зоні бойових дій, вони є природніми, ти на них очікуєш, і ти розумієш, звідки летить, куди прилітає. А в цивільному місці, коли там те саме Дніпро живе мирним життям і лунають вибухи, це от максимально дискомфортно. Я думаю, що зараз багато хто із цивільних людей вже адаптувався до того, що відбувається. Ми під час повітряної тривоги можемо йти пити каву. Уже, ну, не поспішаємо не такого, до укриття, так, як це було на початку. Коли всі біжуть в укриття при малейшій там ознаці небезпеки. Але єдине, що хочу сказати, що не варто нехтувати повітряними тривогами, не варто нехтувати попередженнями, тому що наш ворог підступний, коварний, і, ну, передбачити його дії неможливо, і треба бути завжди готовими до того, що може трапитись щось позаштатне. Відповідно, укриття, правила двох стін, і намагатись все ж таки впановувати свій страх. Якщо є панічні атаки, то треба знаходити ключик, він у кожного свій. Хтось каже, треба дихати, хтось каже, треба переключатись на щось інше, хтось каже, що треба просто
подумки описувати те, що ти бачиш, ну, умовно, в коридорі, от стоїть стілець, от тумбочка, от сидить моя дитина, я починаю з дитиною розмовляти, і таким чином можна вгамувати страх. Але знову ж таки, в кожного це працює по-своєму, тому ну, вже достатньо довго ми живемо в цих умовах. Кожен вже якось підлаштувався, знайшов для себе вихід, ключик якийсь. А от чи можна стверджувати, пане Геннадію, що тим, хто зараз іде на фронт, трішечки легше у порівнянні з тими, хто взяв до рук зброю у перші дні війни? Так, 100%. І хочу сказати, що зараз так стало, що я долучився до рекрутингу 3-ї окремої штурмової бригади. Для мешканців Дніпра хочу сказати, що рекрут-центрів 3-ї штурмової лише 3 в Україні, і один з них знаходиться в Дніпрі, на вулиці Левка Лук'яненка, 43А. І чому ми говоримо про те, що легше? По-перше, ми гарантуємо, я не можу сказати за всі підрозділи, але за 3-ю штурмову можу говорити, ми гарантуємо високоякісну професійну підготовку. Немає такого ланцюжка дій, рекрут-центр, там швидко навчили, видали зброю і пішов воювати. Тобто людина потрапляє в бойовий підрозділ тоді, коли інструктори зрозуміють, що вона повноцінно готова. По-друге, людина потрапляє в підрозділ, в якому переважна кількість людей вже тривалий час воює, має досвід, і на війні це дуже важливо. Тому що кожною людиною, яка вперше опиняється в зоні бойових дій, весь підрозділ опікується, тобто можна отримати підказку, можна отримати допомогу, тобі не дадуть схибити, тобі не дадуть зробити якісь неправильні речі. І завдяки цьому у новобранців, у тих, хто вперше потрапляє в зону бойових дій, виживаємість набагато більша, ніж була на початку цієї гострої фази війни. Ми знаємо, що ви отримали поранення. Як і де це відбулося? Як зараз себе почуваєте? Чи відновилися вже? Це відбулося на Бахмутському напрямку, на позиціях. Від обстрілу у мене поранення голови, поранення пальця. І ну, лікування було дуже тривалим. І, в принципі, лікування закінчено, реабілітація закінчена. Лишились наслідки, які лишились. В тому числі уламок в голові, але то з цим на фронт не можна. На жаль, так, лікарі не дозволяють цим на фронт, і саме тому зараз я знаходжусь в Дніпрі і намагаюсь бути корисним для свого підрозділу. От. Але не втрачаю надії, що, можливо, стан здоров'я зміниться і я отримаю можливість приєднатися до хлопців. Ми вам щиро бажаємо цього. А от Запорізький і Бахмутський напрямок, в одному з інтерв'ю ви якось сказали, що це наче дві різні війни. Чому? Так, тому що на Запорізькому напрямку у нас був такий, була позиційна війна. Це були, не було піхотних сутичок, тобто ми знаходились на спостережному пункті, були обстріли різної ступені щільності, але, в принципі, до того призвичаїлись, і у нас була можливість з позиції спокійно виїжджати, спокійно заїжджати на позиції. Тобто ми це робили на пікапах, не під обстрілами, ми мали можливість нормально відновлюватись в умовному тилу. Бахмутський напрямок, він ну, в мене небагато досвіду, щоб якби повноцінно говорити про Бахмутський напрямок, тому що хлопці там з січня місяця, я практично на другий чи третій день отримав поранення і відповідно вибув зі строю. Але те, що ну, ми побачили, ну я побачив тоді, і те, про що зараз розповідають хлопці, це насправді дуже було складно з усіх боків в плані бойових дій, в плані щільності ворожих обстрілів, в плані вогневого контакту з ворожою піхотою, в плані логістики, тому що дороги відсутні, постійні обстріли, евакуація поранених відбувається під обстрілами, заход на позиції відбувається під обстрілами. І ну, насправді це
такий героїчний чин, який, напевно, ще світова військова наука буде вивчати. Це те, як тримався Бахмут, і те, як зараз наші підрозділи повертають тимчасово втрачені території знову до України. Не можу не запитати про окуповані території. От, власне, чи чекають нас там місцеві? Адже, якщо я правильно розумію, ті, хто хотів виїхати, вони вже виїхали. Так, нам складно сказати, чекають вони нас чи ні, тому що, на мій погляд, більшість з тих, хто хотів виїхати, виїхали, а ті, в кого не було або можливості, або бажання, ну, все-таки вони 9 років живуть уже не в Україні. Можливо, лишились ті, хто все-таки десь потайки ховає український прапор і чекає на те, коли українська армія повернеться, але... Вони не можуть зараз про це говорити. Так, але значна частина, вона звикла, і вони стали громадянами або цих квазі-республік, або Росії, і вони привчаються жити в новій реальності. Але для нас, що це напевно... за реальність? Без світла, без води, без тепла – це ж не життя, це виживання, можна сказати. Так, але, напевно, для нас це не є таким важливим, чекають нас там чи ні, тому що це територія України, і, відповідно, вона має бути українською. А ну, ті, хто чекає, вони дочекаються, а ті, хто не чекають, будуть змушені... Ми все рівно туди прийдемо. Приймати так, приймати факт, що вони знову опиняться на українській землі, але... Напевно, будуть змушені їхати туди, де їм так гарно жилося 9 років. Ми щодня зараз тримаємо руку на пульсі, чекаємо гарних новин із фронту, чекаємо активних контрнаступальних дій української армії, якнайшвидшого звільнення наших територій. Але чомусь воно не так швидко все відбувається, не так швидко, як прогнозували військові аналітики. Як оцінюєте ситуацію на фронті? Військові аналітики, вони лише аналітики, ну, вони не є практиками. І говорити про стрімкий контрнаступ неможливо, тому що наш ворог постійно укріплюється, вони і на Запорізькому напрямку, ми за цим спостерігали, і на Бахмутському напрямку, вони постійно копають, вони будують укріпрайони, і там, де не вистачає мотивації, там свою роль відіграє фортифікація. І дуже по-різному можна оцінювати швидкість контрнаступу, тому що іноді 100-200-300 метрів за добу – це дуже швидко, особливо коли ти просуваєшся через фортифікаційні споруди і через ворожі позиції. Чекати, що це буде просування там, кілометрами, не варто, тому що ну, вони тікають, але не так швидко, як нам би хотілося. І звертаючись до тих, хто часто задає питання, там, чому не так швидко і ну, почався, не розпочався, варто усвідомити, що кожен метр української землі відвоюється кров'ю українських військових. І контрнаступ, будь-який наступ – це завжди втрати більше, ніж оборона. Відповідно, те, що зараз робить українська армія, українські збройні сили, це дуже мужньо, героїчно і таке, скоріше, дорівнює неможливо, але вони показують, що неможливо, можливо. І ми просуваємось і будемо просуватись далі до тих пір, доки не звільнимо нашу територію. Одне з моїх найулюбленіших питань – що найперше зробити, коли настане перемога? Напевно, видихну. Поки був на фронті, говорив, що обійму родину, повернусь до родини і буду намагатись максимально багато часу проводити з родиною. Зараз я вже ну, там, певний час з того моменту, як закінчилось лікування, я маю можливість спілкуватися зі своєю родиною. І, звісно, хочеться більше, але, напевно, коли все закінчиться, ми видихнемо, побіймемось з побратимами, згадаємо тих, кого зараз вже нема,
і почнемо відбудовувати нову країну. Роботи ще багато. Дуже багато. Дякую щиро, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за відверту розмову і ось за цю вашу позицію. Боротися, дякую. Вірити і перемагати. Я нагадаю, військовослужбовець з позивним Михалич, боєць 3-ї окремої штурмової бригади Геннадій Поляков був сьогодні в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.